Смертельне ДТП у Києві. Сталося все вночі на перехресті проспекту Шухевича та бульвару Перова. Водій позашляховика «Тойота» чомусь не загальмував перед шкодою, яка зупинилась на світлофорі, і на великій швидкості протаранив автівку. Згодом з'явилося відео з камер спостереження, які зафіксували нищівний удар. «Тойота» буквально знесла шкоду і протягнула через перехрестя. Легковик у прямому сенсі знищило, машину зім'яло у бляшанку. Після ДТП до побитих машин кинулися свідки, аби допомогти постраждалим. Водій «Тойоти» не травмувався, а от люди зі «Шкоди» після такого удару не вижили. Більше того, свідки розповіли, що чоловік з позашляховика одразу почав говорити, що він в ДТП не винен. Водій ленд-крузера відмовляється від того, що він їхав за кермом. Зі слів очевидців, після аварії він вибіг, хотів втекти з місця події, але оперативно працівники поліції його затримали. Це пояснює той факт, що чоловік у кайданках. Від розлючених свідків його сховали в патрульній машині. І через вікно провели тест на драгері, результат якого і вказав на ймовірну причину аварії. Чоловік за кермом був дуже п'яний. Прилад в моїх руках, видуваєте повітря, поки я не скажу досить. Видухайте повітря. Ще. Це досить. 2,05. Далі ще трохи інформації. За попередніми даними, водій «Тойоти» – колишній співробітник поліції охорони, втім, звільнився ще у 2018 році. Нині ж начебто чоловік працює особистим охоронцем. Всі ці деталі ще будуть встановлювати слідчі. Варто зазначити, що 12 березня Володимир Зеленський підписав закон про посилення відповідальності за порушення безпеки дорожнього руху. Зокрема, в документі передбачається і більше покарання за ДТП саме з кількома загиблими. Втім, судитимуть кермувальника «Тойоти» ще за старим законом. Ця людина затримана в порядку статті 208 на 72 години. Поліція та прокуратура буде просити суд ізолювати цю людину від суспільства на період слідства, яке буде проведено швидко, всебічно, і будемо вимагати максимально можливе покарання. Але, на жаль, це покарання буде ще по діючому на сьогодні закону. Воно буде максимально, якщо суд вирішить так, 10 років. В той же час, коли вступить в дію оновлений закон, а вступить він в дію 00 годин в 1 хвилину цю середу, тоді б така особа отримала вже 12 років і не могли б надіятися ні на покарання, ні на амністію. Зокрема, в МВС заявляють, що ця трагічна ДТП – зайвий приклад того, що покарання за будь-які види п'яного кермування треба підвищувати. І не тільки за аварії, а й за сам факт нетверезого водіння. Середи водіям у стані сп'яніння загрожує штраф не 10-200, як було раніше, а 17 тисяч та позбавлення прав на рік. За повторне порушення протягом року – 34 тисячі гривень штрафу з позбавленням прав на 3 роки. Якщо водій порушить втретє, штраф – 51 тисяча гривень та позбавлення прав на 10 років із конфіскацією транспортного засобу. Це вже не перше посилення покарання за п'яне водіння. Втім, як і раніше, експерти під час прийняття цього законопроекту наголошували, що сам факт підвищення штрафів не працює. А працює профілактика і невідворотність покарання за порушення. Необхідно інші механізми застосувати для того, щоб була невідворотність покарання, для того, щоб була профілактична робота, і тоді смертність зменшиться. Наразі ж загальна статистика ДТП поки, так би мовити, негативна. За два місяці 2021 року сталося майже на 20% більше ДТП, ніж за такий же період 2020 року. А саме 29 545 аварій. П'яні ДТП в цій статистиці по кількості займають п'яте місце серед 28 причин, які є в офіційному списку.